У Туреччині внаслідок землетрусу загинули більше як 46 тисяч людей. Мільйони жителів залишились без даху над головою. Експерти стверджують, до масового руйнування будівель призвела корупція та недотримання будівельних норм. Наразі заарештовано понад 230 осіб. Проте хвиля невдоволення через неякісне будівництво зростає. Що обіцяє влада? Далі в сюжеті. На цьому місці, в турецькому місті Малатія, стояв елітний багатоквартирний будинок з обслуговуванням. У ньому був тренажерний зал і кафетерій на даху. Але коли рано вранці 6 лютого в місті стався землетрус, семиповерхова будівля завалилася. Як наслідок, тут загинуло 29 осіб. За словами одного з потерпілих, фундамент будинку ніби розплавився. Серед загиблих і четверо родичів Фатіми Горгулу, троє її дітей та одна із сестер. Друга її сестра каже, що хоче зрозуміти, як сучасна і міцна на вигляд будівля склалася як картковий будиночок. Моя сестра і троє моїх племінників лежать під завалами. Я вже не знаю, скільки днів чекаю. Мій розум повністю перестав працювати. Ми чекаємо на них із надією. Кілька років тому в будівлі провели капітальну реконструкцію, але зробили це без необхідних дозволів. Пізніше всі зміни зареєстрували завдяки так званій амністії президента Таїпа Ердогана 2018 року. Цей документ дозволяв власникам легалізувати незареєстровані будівлі, подавши електронну заяву та сплативши податок. Коли амністію ухвалювали, Ердоган заявив, що вона має розв'язати конфлікти між громадянами і державою через мільйони будівель, які побудовано з порушенням міського планування. Тепер за фактом падіння елітного дому в Малатії порушили кримінальне провадження. Місцеві прокурори заарештували щонайменше трьох осіб. Їх звинувачують у вбивстві через необережність. Водночас у Туреччині зростає хвиля невдоволення через неякісне будівництво. Влада обіцяє знайти винних. Арештовано понад 230 осіб, серед яких будівельні підрядники і забудовники. Землетрус забрав життя понад 50 тисяч осіб у Туреччині й Сирії. У регіоні й далі стаються афтершоки. Більше як 200 тисяч будівель завалилися чи потребують термінового знесення. Ось кадри, на яких 5 березня падає житловий будинок у місті Шанлеурфа. Будівля була дуже пошкодженою і чекала на знесення. Коли вона падала, поряд йшли люди та їхали машини. Одну людину дістали з-під завалів, ще одну шукають.